В Україні з початку повномасштабної війни вже третя петиція до президента з проханням дозволити виїзд чоловіків за кордон набрала необхідну кількість голосів – 25 тисяч. Утім, у Раді національної безпеки і оборони кажуть, що петиції не вплинуть на заборону. Подана петиція, третя петиція, її автором є Юлія Булавіна. Вона вважає, що воювати мають боєздатні люди, боєздатні чоловіки. Однак в Україні є війна. На мою думку і на моє переконання, все-таки виїжджати за межі кордону не мають ці чоловіки, оскільки треба обороняти кордони України, берегти суверенітет України. Нагадаємо, раніше українці вже створювали дві подібні петиції – 18 травня і 27 червня. Олександр Гуміров просив зняти заборону на виїзд чоловікам призовного віку та запровадити пріоритет призову добровольців під час мобілізації. А Тарас Никофорчук просив зняти будь-які обмеження на виїзд для усіх без винятку. Усі ці звернення набрали необхідну кількість голосів – 25 тисяч. У відповідь президент зазначив, що захист держави – це обов'язок кожного громадянина. Президент має розглянути петицію протягом 10 днів з моменту підписання. Наскільки мені відомо, ця петиція була подана 19 травня. Станом на сьогодні вона набрала більше, ніж 25 тисяч підписів. Проте адвокат зауважує на можливості пом'якшення виїзду заборони за кордон. Мовляв, це б розвіяло суспільство і дало б можливість підвищувати логістику країни. За кордон. Але на моє таке переконання і на мою думку, все-таки могла би бути зареєстрована петиція про пом'якшення або якесь часткове зміну короткочасних виїздів за кордон чоловіків в період військового часу, тобто якийсь короткострокове виїзд з обов'язковим поверненням в свою країну. Ми маємо розуміти, що війна ще скоро не закінчиться, ми маємо берегти наш суверенітет і тому маємо десь в чомусь обмежуватися. Так само і виїзді за кордон. Думки мукачівців з цього приводу розділились. Одні вважають, що чоловіки повинні залишатися у рідній країні і відбудовувати її, в той час як інші стверджують, що Україну потрібно поповнювати фінансовими накопиченнями. Я думаю, що половина народу можна дозволити. Кому може якісь гроші приносити до нашої країни? Много людей таких, я думаю, що треба їм виїхати і що вони тут сидять у пустяки на Україні. А звідти би гроші принесли. Часть би не вернулася, а часть вернулася. Чоловіка мені, хай тут працюють. На відбудову України. Володимир Зеленський додав, що такі петиції мають адресуватися не йому, а батькам полеглих воїнів, адже від 50 до 100 українських воїнів щодня гинуть на фронті. Боронімо нашу державу разом. Слава Україні!